Не тягар для бюджету, а ресурс. Переселенці не лише покращують демографічну ситуацію регіону, який їх прихистив, а й компенсують нестачу робочої сили. Зокрема, на Миколаївщині на тепер знайшли прихисток майже 130 тисяч жителів окупованих чи небезпечних для життя територій України. Як ці люди працевлаштовуються, з'ясувала Марина Михайловська. Постійні обстріли, звуки пролітаючих мін, снарядів, звуки руйнуючихся будинків. Олег згадує свій рідний Херсон. Майже 2 місяці чоловік прожив в окупації. Після визволення повернувся, але жити у місті не зміг. Тепер там вкрай небезпечно. Тому тимчасово оселився в Миколаєві, тож має статус внутрішньопереміщеної особи. Ті кошти, які в міру своїх сил виділяє держава для підтримання такої категорії населення, їх недостатньо, будемо прямо казати. Але давайте виходити з того, що хлопцям під Авдіївкою, під Бахмутом значно важче, чим нам. У Миколаєві успішний адвокат Олег швидко знайшов роботу. Таких співробітників саме не вистачало одному з миколаївських комунальних підприємств. Працюю я на електротрансі з 15 травня цього року. Спочатку починав юрисконсультом відділу кадрів. На сьогоднішній день займаю посаду начальника юридичного відділу. А це вже інший переселенець і теж співробітник Миколаїв електротрансу Антон. Його залучили до встановлення опор, ремонту трамвайних рейок, прибирання сміття. А ще 2 роки тому він працював у Новій Каховці водієм легковика. Аби отримати нову роботу, довелося учитися. Підприємство запропонувало піти на підвищення кваліфікації в Миколаївський аграрний університет. І зараз я отримав нове посвідчення тракториста-машиніста. Я можу працювати на більшої техніки, більшої кількості техніки, яка в нас є в парку. З початку повномасштабного вторгнення до Миколаївського центру зайнятості звернулося більше 7 тисяч людей, що приїхали з інших регіонів. Хтось одразу готовий приступити до роботи, когось цікавлять гранти на відкриття власної справи або ваучери на перенавчання. І хоча Миколаївщина – одна із найбільш постраждалих від війни областей, цілеспрямовані досягають мети. Люди, які приїздять до Миколаївської області, вони хочуть бути працевлаштовані. Тому з тієї кількості у нас показник статистичний більше 15%, звісно, людей отримують нашу послугу щодо працевлаштування. Працевлаштовуємо на комунальні підприємства міста Миколаєва і дивимося безпосередньо територіально, де ці люди на сьогодні перебувають, проживають. Водії, працівники колії, технічний персонал. На Миколаївелектротрансі загалом зараз працюють 30 вимушено переміщених осіб. І до них ті самі вимоги, що і до решти колективу. Ми зацікавлені в тому, щоб збільшувати штат. Ми взагалі дуже радо відносимося до тих людей, які хочуть працювати. І люди внутрішньо переміщені, вони розуміють, що їм потрібна робота, вони приходять на роботу, працюють. Підприємство не припиняє роботи від початку повномасштабного вторгнення, адже городян щодня необхідно перевозити. А от дефіцит певних спеціальностей на підприємстві є. І завдяки переселенцям вдається цю проблему вирішувати. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».